Доброго дня, у нас сьогодні брифінг з приводу ковіду. Будь ласка, Олександр, починайте ви про кількість, а далі. Доброго дня. Станом на 16 вересня 2024 року в області продовжується сезонний ріст на гострі респіраторні захворювання. Проте показник захворюваності не перевищує базовий епідемічний поріг та рівень інтенсивності епідемічного процесу залишається низьким. Станом на 37 тиждень 2024 року в області на гострі респіраторні захворювання було зареєстровано 6449 захворілих, що на 44% більше, ніж на попередньому тижні. Серед них 794 підтверджених випадків COVID-19. І середній показник захворюваності по області становить 476 випадків на 100 тисяч населення. Отже, дітей захворіло 3434, це складає 53% від загальної кількості захворілих. І за минулий тиждень було госпіталізовано 209 осіб. Найвищі показники захворюваності по громадах. На першому місці, скажімо так, з кінця у нас Зеріївська ОТГ, 1580 випадків на 100 тисяч населення, що є дуже високим показником. Далі Драбинівська ОТГ, 1114 випадків, Новоселівська ОТГ, 1037 випадків, Хорольська ОТГ, 956 випадків. І для порівняння в Полтавській окремій територіальній громаді показник 377 випадків на 100 тисяч населення. Тоді як базовий рівень захворюваності становить 521 випадок на 100 тисяч населення. За 37 тиждень Полтавської області не зареєстровано летальних випадків ні від грипу, ні від ковіду, ні від інших гострих респіраторних інфекцій. Оскільки підсезон ще офіційно не розпочався, то щеплення проти грипу в області поки що не проводиться. Наразі ми продовжуємо підготовку до епідсезону. Заклади охорони здоров'я активно формують потреби у вакцинах. І минулого тижня наша установа отримала вакцини від COVID-19 в кількості 4560 доз, на 1902 з яких вже сформована потреба. Ну і давайте швиденько пробіжимось по екстрених повідомленнях. На 37 тижні було зареєстровано 82 випадки гострих кишкових інфекцій, 4 випадки гострого вірусного гепатиту, 1 випадок кашлюку, 13 випадків скарлатини, 14 випадків вітряної віспи, 3 випадки хвороби Лайма. І на попередньому тижні також були зареєстровані підозрілі випадки кору, але після проведених лабораторних досліджень вони були відхилені. На цьому в мене все. Доброго дня. Ну, я трошки доповню. Ковід залишається проблемним питанням, незважаючи на те, що з нього зняли статус надзвичайних хвороб, особливо небезпечні хвороби. І зараз він війшов в рубрику розшифрованих респіраторних інфекцій. Колега зараз наводила ці цифри, 6 тисяч, 3 тисячі, це разом з респіраторними захворюваннями. Тобто ковіда там не все це ковід, це респіраторна інфекція, яка визивається ковідом в тому числі. І в структурі оцих захворілих, що приводив зараз колега цифр, тільки 19% підтверджених ковідів. Але ковід залишається і він нікуди не дінеться. І яка перспектива на розвиток на подальшому? Ну, мені, як клініцисту, важко давати якісь прогнози, чи буде, чи не буде, то сезонний підйом іще не настав.
Він очікуватиметься буде в жовтні, в листопаді, в грудні. Там можна очікувати як респіраторне захворювання, так і ковід. Що стосується як клінічних аспектів. Захворювання починається, всі ми знаємо, вже, що воно починається, це респіраторне підвищення температури, нежить, біль в горлі, кашель, нудота, блювання деколи буває. Тобто ці всі перераховані чинники, вони є такими, що і починають захворювання, і банальне респіраторне захворювання, і грип. І тому на весною, коли у нас вирував грип, ми мали підвищення захворюваності, то нам було, навіть нам важко було віддиференціювати, де це ковід, а де це грип або інша респіраторна інфекція. Це аденовірусна інфекція, і парагрип, і ріновірусна інфекція, і так далі. Тобто, до чого я веду, що захворювання починається одинаково. І тому нам треба вирішити питання, і я думаю, що ми вже підходимо до цього, щодо своєчасного звернення за медичною допомогою до лікаря. Що це дає? Це дає те, що лікар після огляду, після обстеження певного, він дає, в общем-то, свої прогнози відносно цього, це грип, респіраторна інфекція і лікарі. І ми маємо змогу розпочинати своєчасну противірусну терапію. Це те, що нам необхідно, як в умовах грипа, так і в умовах респіраторної інфекції. Що у нас є зараз? Зараз з тих пацієнтів, що ми оце з 2 місяці з ними працюємо, переважають серед захворілих чоловіки на ковід. Мова йдеться на ковід. По віковому сенсу це пацієнти в когорті 20-40, 46-60 років. Це ті пацієнти, які доволі молодого віку. Вони складають десь 60-70%, може чуть-чуть більше. А решта пацієнтів – це пацієнти похилого віку, старше 65 років, але це пацієнти практично всі входять до групи ризику. Це пацієнти ті, які мають супутні ускладнення, супутні захворювання. Це і цукровий діабет, і ожиріння, і гіпертонічна хвороба, і онкологічні захворювання. Тобто, якщо він ще захворів і ковідом, то ці всі захворювання мають тенденцію до загострення, і вони приводять до того, що хворі мають низку побічних ускладнень, і перебіг у них тяжкий. Що стосується всі ці, значить, ми надаємо допомогу відповідно до протоколів лікування, затверджених Міністерством охорони здоров'я. І ці протоколи лікування вони не передивляються певними комісіями і Міністерством охорони здоров'я, і вони нам як дійовий документ. Тобто ми повинні робити все, що там передбачено, і це все вірно. Визначені шляхи, маршрути пацієнтів, визначені ознаки і випадки, коли може пацієнт лікуватися амбулаторно, тобто сімейними лікарями, і покази до госпіталізації. І цього всього ми дотримуємося. Ну і які ми як у клініциста висновки. Оце ми зараз характеризуємо ці, аналізуємо ці пацієнти, які лікуються зараз, то у нас на третю-четверту добу від початку захворювання надходить до лікарні ті з рубрики тих, що госпіталізуються вже. Ну, процентів, мабуть, 45-48 пацієнтів, може половина. А половина все ж задержується вдома, не своєчасно звертається до сімейного лікаря і не своєчасно вже тоді поступають до нас. А це затримує проведення противірусної терапії. Противірусна терапія – це у нас, як кажеться, це перше те, що ми повинні робити при цьому захворюванні. Щодо профілактики. Ну, профілактики, тут я не можу нічого сказати, це єдине, що це щеплення. Що стосується дифтерії, що стосується кору, що стосується паротиту, що стосується ковіду, що стосується грипу, ну, одна єдина порада – щеплюватись. Чому? Ми вже це побачили. От ми дуже гарно щепилися в 2021-2022 роках від ковіду. Популяція хорошо щеплена, і двічі, і тричі, і так далі. Так, є пацієнти, які поступають на лікування, і вони щеплені. Нічого страшного немає. Омікрон, він мутує. Оцей омікрон, наш останній вірус ковіда, він мутує вже мутації 10. І от зараз у нас цей флірт, останній, він цей різновидність омікрона, та що він, в общем-то, протікає дещо легше, але передається краще. От, у кожного цього мутованого штаму свої особливості.
І тому, значить, передбачити вакцину, заложити всі оці мутовані ті самі прояви коронавірусної інфекції, ну, неможливо. Але базовий імунітет вакцинацію ми отримуємо. І ми переболіємо. З одного боку, багато населення перехворіло на ковід, і тому ми відпрацьовуємо свої сили, свій імунітет. І тому у нас зараз ті, що поступають, вони тяжко не хворіють. Не хворіють. Але може. Ну, таких пацієнтів, ну, десь щеплених, які ще лікуються у нас, ну, невеликий процент. А от щодо померлих, у нас, на жаль, вони помирають люди від ковіду, і в цьому епідемічному сезоні, я думаю, що теж буде продовжуватися це, у нас з серпня місяця померло 7 хворих в Полтаві і в районах Полтавської області. Що це за хворі? Це хворі переважно похилого віку. Це 92 роки, 98 років. 85, 82 і 78, такого десь до 80 років. Ці всі люди похилого віку, і вони мають низку супутніх захворювань. Але наостанок жодний пацієнт не щеплений. Жодний. Хоча ці пацієнти входять до групи ризику, і в сім'ї, родичі повинні зробити висновки і настояти на тому, що все-таки бабушка і дідусь пішли і щепилися. І все, і очікували. І побажання ще таке, що у нас чудова ця кампанія щеплена, вона існує, вона проходить зараз. Вакцини є, бригади щеплень є, сімейні лікарі є. І єдине що, що нам треба активізувати цей процес і поновити щеплення в Полтавській області. Бажаю вам здоров'я і перемоги. В мене є питання, пані Ігіля, ви сказали, що під захворювання він буде в жовтні поступати і в грудні. Скажіть, будь ласка, чи доцільно, враховуючи цю ситуацію, уводити певні карантинні обмеження? Достроково ніхто карантинні обмеження не вводить. Не вводить, це такі закони є. Якщо піде зростання захворювання, і про ПІД я сказала те, що не може ніхто зараз спрогнозувати, коли буде підвищення захворюваності, і якої активності буде оце змутований вірус, оцей наш флірт, а може ще якийсь. От, і тому ми очікуємо, щоденно моніторуємо, у нас чудова організація, та, яка аналізує ці всі випадки, і у них є певні правила, закони теж, що, щодо введення карантину. А щодо щеплень, то ми до жовтня, листопада, грудня, ми спокійно можемо щепити і грип, і ковід. Угу. І з переривом, в терміні перерваному. Є ще питання? Кормінчука, будуть питання? Все, тоді ми вам дякуємо.